Боротьба за владу в передмісті Києва в Коцюбинському досі триває. За останній рік місцева влада декілька разів змінювала очільників селища, а законно обрану Ольгу Матюшину змістили з посади. Нещодавно на псевдосесії депутат Сергій Даніш самопроголосився очільником. У відповідь на незаконні дії Ольга Матюшина подала скаргу до Міністерства юстиції щодо незаконної зміни запису в реєстрі. Чи визнали незаконним самопроголошеного голову, дізнаєтеся далі в сюжеті. Баталії довкола Коцюбинської селищної ради точаться вже не перший місяць. У жовтні цього року Сергій Даніш проголосив себе селищним головою. Відсторонена від посади Ольга Матюшина вважає запис у реєстрі незаконним. Рішення про обрання секретаря має підписувати голова. А фактично прийняли рішення, де Даніш підписав рішення, що він стає секретарем. Ну і приступив до виконання обов'язків. Особа, яка подавала документи державному реєстратору, не мала належних повноважень, зауважує Любов Гребелюк. Реєстратор пішов на порушення та здійснив незаконну дію, замінивши керівника Коцюбинської ради Ольгу Матюшина на Сергія Даніша. Рішення, яке було прийнято щодо призначення псевдосекретаря, воно мало бути підписано головою Коцюбинської ради Матюшиною Ольгою Володимирівною, але воно було підписано секретарем, тобто сам секретар, якого було обрано, підписав власне рішення про своє обрання. Це є грубим порушенням. Під час засідання комісії представник Сергія Даніша зауважив, що внесені дані в реєстр є законними. Рішення від 7 березня 2018 року, яке до цього часу не скасоване судом і скасоване або визнане незаконним протиправним, воно може бути тільки судом виключно. Надано рішення про дострокове припинення повноважень Єременка як секретаря і надано рішення про обрання Даніша секретарем і відповідно рішення про доручення Данішу виконувати повноваження Коцюбинського селищного голови. А от державний реєстратор заявила, що усі необхідні документи їй подали, а всі звинувачення у законності є безпідставними. Оскільки на дату звернення заявника його було обрано на посаду відповідним актом, це було рішення органу юридичної особи від 24.10.2008, заявник є представником юридичної особи для подачі документів для державної реєстрації. Також Матюшина зауважила, що Сергій Даніш має свою вигоду в очоленні Коцюбинської селищної ради. Білочанський ліс довкола – це наша принципова позиція з громадою, що це національний парк, а попередньою каденцією межі лісу були, межі селища, не лісу, перепрошую, були збільшені більше, ніж на 4 тисячі га. Це все було визнано деревинною рослинністю, були роздані ділянки на підставних осіб, серед яких, зокрема, є і Сергій Даніш. Вислухавши усі сторони, комісія прийняла наступне рішення. Якщо ми знайдемо порушення, будемо рекомендувати Міністерству юстиції скасувати. Якщо не знайдемо, будемо рекомендувати залишити в силі, як є. Тож має законне право керувати Коцюбинською селищною радою, стане відомо після оприлюднення рішення комісії впродовж наступних 3 робочих днів. Костянтин Мельников, Ірина Ніколенко, Євген Падерін. Новини «Правда тут».